Давай з тобою вивчимо нове слово, навчимося правильно його вимовляти англійською мовою та вживати це слово в реченнях. Отже, слово дощ, дощ. Англійською мовою ми скажемо «rain». «Rain». дощ. Якщо ми хочемо сказати дощі, тобто вжити слово в множині, дощі, ми скажемо «rains». отже, дощ. Rain, дощі, рейнз. Що змінилося? Добавили звук З в кінці слова. Rains, Дощі. Тепер давай побудуємо речення. Скажемо: це дощ. Це дощ. This is rain. This is rain. This is ми перекладемо як Це є або Це. This is rain. Це дощ. Тепер давай заперечимо, скажемо. Це не дощ? Це не дощ. Англійською мовою ми скажемо так: This is not rain. This is not rain. Це не дощ. Тепер давай запитаємо, чи це дощ? Чи це дощ? Отже, як англійською мовою правильно запитати? Is this rain? Is this rain? Чи це дощ? Наступне речення сьогодні може бути дощ. Сьогодні може бути дощ. Сьогодні ми перекладемо як today, це слово нам незнайоме. Today, сьогодні, отже, it can rain today. It can rain today. Сьогодні може бути дощ. Тепер давай скажемо таке речення. Був сильний дощ. Був сильний дощ. Сильний слово нам незнайоме. Ми перекладемо його як heavy. Heavy сильний. Отже, the rain, was heavy. the rain was heavy. Був сильний дощ. Ще одне речення. Давай покличемо дощик. Давай покличемо дощик. Покличемо, ми перекладемо як call. call. Давай, let's. Тобто, давай покличемо, ми скажемо let's call. Let's call. Отже, let's call the rain. Let's call the rain. Давай покличемо дощ. Тож ми з тобою вивчили нове слово дощ. Навчилися правильно його вимовляти англійською мовою «rain» та будувати з цим словом речення.